Катком по мільйонах. На Рівненщині місяць тому відремонтували кілька доріг, а вже зараз траса знову вкрилася ямами та вибоїнами. Наша знімальна група проїхала місцями, де вкладала новий асфальт, щоб зрозуміти, на що пішли бюджетні 5 мільйонів гривень. Вечір злива, практично нульова видимість. Це об'їзна дорога біля райцентру Костопіль. На світлофорі, встановленому ремонтниками, черга машин. Дорожники кладуть асфальт просто під дощем. У службі автомобільних доріг про такі нанотехнології підрядника дізналися із соцмереж і від журналістів. Ми зараз призначили службову перевірку. Ну, вони так доказують, що вони ніби розраховували, що встигнуть положити той асфальт до дощу, але не встигли. Якщо воно не відповідає ніяким показникам, вони будуть його зрізати і виложити за свій кошт. А це ділянка дороги, яка веде із села Рудка до заповідного Білого озера. Місяць тому ми знімали тут матеріал. Часу минуло не так багато, а на дорозі вже ями і тріщини. Ці чоловіки бачили, як клали асфальт. Називати імена відмовляються, але промовчати про якість не можуть. Ще хуже зробили, чим було. То наше було дарма ото починати, я так руті робити. Там, де треба було положити асфальт, то не положили, то щебіночку порасипали. А де був асфальт нормальний, то туди вткнули. Сума, яку отримав підрядник після перемоги на тендері, шокувала місцевих. 5 мільйонів? Я не знаю, якщо, скажімо так, образно, куди пішло, може, мільйон. Це потолок. Ну, якість там взагалі ніяка. Замовник ремонтних робіт та сама служба автомобільних доріг. Показуємо чиновникові свіжі фото. Ми ще там за ці роботи не проплатили підряднику ні копійки. І за барак не платити не будемо. Або вони його ліквідують, або ми будемо з ними судитися. Техніка підрядника вже 3 тижні стоїть без діла в одному з дворів. Чи правда, що з ним не розрахуються, невідомо. А ось жителі сіл Карпилівка та Косоричі про відсутність доріг вирішили заявити акцією. Активісти перекрили міжнародну трасу Київ-Варшава. Дорога від траси до Карпилівки і Косоричів справді у жахливому стані. Людям обіцяють, що відремонтують. Ті ж переконані, без акцій протесту змін на краще не дочекаються. Інна Білецька, Наталія Савченко, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер».